покупці торгового центру «Караван» уже 3 роки в курсі того, що абревіатура НХЛ одержала нову розшифровку – Національна Хмільна Ліга. Це відбулося з відкриттям пивного ресторану, який став для багатьох околишніх жителів улюбленим місцем відпочинку. Його демократичність ударяє в голову як хміль. Відразу ж хочеться розслабити кроватки та мускули обличчя. Старе гасло «Оспорт Темір» в НХЛ не віддає надуманим пафосом, адже очі раз у раз зустрічаються з футбольними і хокейними трофеями різних країн. Причому багато чого тут принесли самі гості, мовляв, прийміть від щирого серця. А розливного пива тут цілих 16 сортів, щоб кожному було комфортно уболювати за обраний клуб. Але плазма і крики запеклих фанатів насправді тільки доповнення до добротної тутешньої кухні. Їжа в ресторані за важливістю як тренер у команді. Саме вона визначила популярність закладу. І в цьому заслуга шефа Юрія Гребеннікова, який не переписує чужі рецепти, а придумує свої. Так, для фірмового салату з тунцем він ризикнув використати тайський соус папрічі з ананасом. І не прогадав, тепер це бестселер. Та й Есен при всім многообразі вибору замовляють не менше 10 разів на день. Звичайно, це тільки, щоб розм'ятися перед гарячим. У переважно чоловічому середовищі найбільшою пошаною оточене м'ясо. Але право називатися королем одержав лише телячий шашлик. Адже це не простий шматок вирізки, а цілий рол. Тонка пластинка, у яку загорнутий бекон, шматочок гриба і томату. Причому кожна футбольна гра в ресторані НХЛ відразу ж стає мотивом для кулінарної творчості. От недавно на честь матчу за участю «Спартака» шеф зміркував присмажити свинячий стейк і прикрасити його стилізованою емблемою клубу. Тепер гості вимагають це блюдо регулярно. А йде воно природньо під келих і келишки холодного пива. А оскільки даний напій вимагає компанії, легкості спілкування, то на кухні вирішили, що їжа теж повинна бути компанійською, хоча б на 2-3 персони. І з сосисок-сардельок після ряду кулінарних трюків складають досить апетитні асорті. В нюрнберзькій тарілці можна нарахувати 5 видів ковбасних виробів зі свинини, телятини і навіть конини, а в берлінській – і всі 9. Прямі поставки з Німеччини вирішують питання якості на користь клієнта. За це він готовий не тільки підняти келих, але й погодитися з поразкою команди, за яку вболівав. Тому що тут він одержав набагато більше, ніж телевізійне шоу. Дух спортивного товариства, що не утомлюється підтримувати якісним сервісом, кухнею і оригінальними придумками веселе об'єднання з назвою «Національна хмільна ліга».